Так на 12! І так на 12! 300! Змогу! Туніхет накладай! Да, зараз, прикривай! Прикривай! Крим. Крийте, крийте, бля! Є турнікет! Іду до тебе! Витягую! Прикривайте мене! Три! Братю, я зараз тебе спасе. Добре, добре, добре. Прикривай. Прикриваю. Евакуація, Крим. Крим! Евак! Евак! Три, чотири.
питання до рабів, до лінивих і слабких. Чи готові щось шукати, десь бродити і влукати, забрести, можливо, пік, вибиратись з річки стік. Але шанс на сподівання здобувати як змагання. Давай. Івак, до мене. Блять, стоп. Що? Рюкзак. Сейчас, нормально? Назад. Що? Поїхали. Ну? Що робити? Евакуація! Витягуємо! Прикривайте! Готово! Давайте ще раз, потому мотор, і ще не раз і занял.